Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки, представляють. Знижки на Урулесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадок. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. В змаганнях Діамантової ліги у Парижі 22-річна легкоатлетка Ярослава Магучих встановила світовий рекорд із стрибків у висоту – 2 метри 10 сантиметрів. І це не тільки її особистий рекорд, а найбільша висота у світі, яку підкорювали жінки. Попередній рекорд із стрибків у висоту – 2 метри 9 сантиметрів. Належав болгарці Стефці Костадіновій. Жодна спортсменка світу не могла його побити протягом 37 років. Тож її висота увійшла до вічних рекордів. Термін «вічний рекорд» у легкій атлетиці може мати два значення. Як пояснив спортивний журналіст Ілля Мандебура у коментарі BBC Україна, це пряме, тобто рекорди, які неможливо побити через те, що змінилася конструкція спортивного снаряду, та переносне – рекорди, які були встановлені всередині кінці ХХ століття. І їх нікому не вдалося побити вже протягом 30-50 років. Крім цього, у 80-х спортсмени могли приймати стероїди та гормони. Технологія їхнього виявлення в організмі атлетів з'явилася приблизно у 86-му, тож є ймовірність зловживань. У чому феномен Ярослави Магучих? На змаганнях рекордна висота українській спортсменці підкорилася з першої спроби, що говорить про неабиякий потенціал для нових рекордів у майбутньому. Інші спортсмени можуть роками тягнутися до таких показників та не мати успіху. Та й загалом тепер увесь спортивний світ рівнятиметься саме на 210 сантиметрів висоти і буде намагатися стрибнути вище. Крім цього, світовий рекорд українці підкорився у 22 роки, що у світі легкої атлетики досить рано. Ймовірно, усе не зупиниться на позначці 2 метри 10 сантиметрів. І Ярослава продовжить підвищувати планку, як це було, приміром, із Арманом Дюплантісом. Він побив вічний рекорд Сергія Бубки у стрибках з жердиною у 2020 році, після чого покращив результат ще на 10 сантиметрів. Та й загалом, якщо раніше усі тягнулися до рекорду 210 сантиметрів, тепер ця планка завищена. Зараз Ярослава Магучих є головною фавориткою Олімпіади у Парижі та має всі шанси здобути золото.